Всім привіт, ми з України, з вами генералок Сергій Фазульянов. Як завжди, починаю зі зведення по Вінниці. Заманали повітряні тривоги одна за одною, причому є такі, що навіть майже без перерви між ними. Не встигаєш вилізти з свого сховку і, як наслідок, схоже, трохи застудився від спання в сховку. Ну, таке буває. Це було б це нашою найбільшою проблемою. Я десь тут собі писав, десь загубив, поки писав. А, он мій. Зараз повернувся. Ось мій список, щоб я зайвого не казав і сильно не плутався в думках, бо голова трошки в зв'язку з застудою, судячи з усього, трохи болить, тому буду рухатись по своєму списку. Ну, от про зведення я все вже сказав, що у нас тут були одна за одною тривоги повітряні, було збито біля Вінниці, ну чи в Вінницькій області було збито ракету, яка уламки якої впали в поле. На щастя, ніхто не постраждав, і кажуть, що її навіть збили з кулемета чи щось таке. Нічого, непогано. Прицільні стрілки у Вінницькій області, молодці. Тут на фоні подій, які комусь видаються важливими, комусь неважливими, загальним фоном проходять події, які викликають певні емоції, певні реакції, і якими б вони бридкими і безсенсовими не були, але вони формують загальний фон, оцей інформаційний, і потребують нагадування і певного, ну, я не можу сказати, що це пропрацювання, але певного такого артикулювання чи що. Шановні українці, якщо вам раптом стало цікаво пошукати хороших русських, простіше кажучи, росіян чи громадян Росії, то, будь ласка, відкладіть це до того моменту, поки Росія виплатить контрибуції, репарації, припинить своє існування у вигляді сучасної Російської імперії, дасть волю, або в неї виб'ють волю такі національні утворення і національні в майбутньому країни з політичними націями, як Татарстан, Башкортостан, Удмуртія, Маріел, там Мордовія, Ічкерія, Дагестан, я не знаю, там Сибірська Республіка умовна, там Далекий Схід у вигляді там Зеленого Клину або й Далекосхідної Республіки, хай буде вона російська далекосхідна, хай вона буде, я не знаю, там китайська далекосхідна республіка, але незалежна і, зрештою, політична нація, щоб там сформувалася і вона. От тоді ви зможете шукати хороших росіян. Зараз немає ні хороших росіян, ні хороших росіянок, ні хороших родичів в Росії, ні хороших партнерів в Росії. Кожен з росіян, якби нам цього не хотілося, якби нам це не боліло, але кожен з росіян винен в тому, що твориться сьогодні, в тому, що робить сьогодні Росія як держава, Росія як спільнота, Росія як світове зло, як втілення, сучасне втілення фашизму, нацизму і того всього зла, яке ми бачили в 20-му сторіччі. Ось воно втілення в сторіччі 21-му, у той час, коли в нас Ілон Маск запускає ракети для освоєння космосу, ці люди всі, кожен, без виключень, сприяють запуску ракет для знищення мирного населення, для знищення прекрасних міст, які українці відбудували буквально за останні роки. Найяскравіший приклад – Маріуполь. Прекрасне місто, відбудоване за останні 8 років, мабуть, краще, ніж був до того Донецьк. Повністю замінили автопарк міського транспорту. Були плани буквально за тиждень до повномасштабного вторгнення про закупівлю нових тролейбусів на автономному ходу для того, щоб охопити мережею громадського транспорту всю ОТГ, всі села, селища, присілки і так далі, які ввійшли до складу Маріупольської ОТГ. Це все було. А зараз
той оновлений повністю парк росіяни використовують як барикади для захисту від Збройних сил України, які захищають місто і знищують ворога. Не намагайтеся зараз шукати хороших росіян. Зараз хороші росіяни, які вони мають гідність, мають свою честь і внутрішній стрижень, вони скоріше будуть мовчати, вони скоріше не будуть влазити в жодні дискусії, вони не будуть артикулювати абсолютну дичину, яку артикулює, наприклад, зараз така собі лібералка Латиніна. Вони не будуть виходити в ефірах пропагандистських своїх каналів з награними акціями, щоб показати, що є прості росіяни, які, типу, не винуваті в війні, не винуваті в політиці свого керівництва. Кожен росіянин доклав руку, якщо не до становлення Путіна і його режиму, то до фінансування зброї, яка летить в українські міста, в мирних людей і знищує сьогодні українців. Тому облиште ці спроби шукати хороших росіян. Немає. Якби нам не було сумно, якби нам не було жалко, там, я не знаю, яке правильне слово, на жаль, да, оцей жаль, якби він нас не мучив, але на сьогоднішній день, розмовляючи з притомними росіянами, і ви, і вони віддають собі, ну, розуміють, да, і ви розумієте розуміти, і вони розуміють, якщо вони притомні, що вина за ці події є на кожному з них. Я дуже шкодую, що маю артикулювати такі базові речі, такі, ну, мабуть, сьогодні очевидні речі. Я шкодую, що доводиться це проговорювати. В мене в Росії залишилось 1-2, можливо, 3 контакти, які от живуть саме за те, от вчиняють саме за цією моделлю. Вони підтримували нас під час Майдану, вони підтримували нас, хоча вже було зрозуміло, що вони також доклалися до фінансування війни в 2014 році. Вони були з нами весь цей час. І зараз вони мовчать. Тому що їм боляче, тому що їм не дозволяє слова сказати на адресу українців їхня гідність. Тому що дійсно є окремі люди з гідні, але вони всі винні в тому, що зараз коїться. Тому, будь ласка, не шукайте хороших росіян зараз. Хороші росіяни зараз – це всі 200, які прийшли сюди зі зброєю, були знищені збройними силами. Оце от ті хороші росіяни, яких ви можете легко знайти зараз. Ті, хто сидить вдома і мовчать, потенційно потім можуть стати ядром політичної нації для нової Московії, для нової Донщини, для нової Кубані або іншого державного утворення, яке постане на тілі цього політичного трупа, яким є Російська імперія, що зветься зараз Російською Федерацією. Ось це має бути для вас певним дороговказом, шановні брати і сестри українці. Все решта вас зараз не має цікавити, вас не має навіть трошечки смикнутися жодна струна вашої душі, коли ви бачите оці от награні типу одиночні пікети в ефірі пропагандистських каналів. Вас немає дуже сильно смикати вигляд втікаючих від одного поліцейського росіян, які вийшли типу на антивоєнний мітинг. Вони не виходять за вас, вони не виходять за мене, вони не виходять за наших дітей, які гинуть щодня. Вони виходять за свій холодильник, і це їхній вибір. Нас він не має обходити. Московія має бути знищена. Росія має припинити своє існування в тому вигляді, в якому вона існує сьогодні. І оце має бути головна мета роботи кожного з нас на своєму місці, де ми знаходимось. Тому я дуже прошу вас, працюйте. Працюйте, працюйте і працюйте. Їбаште невпинно. Їбаште так, наче ви їбашите востаннє. І кожен ваш крок – це куля для ворога. Робіть все на своєму місці, робіть все для перемоги.
Дякую за увагу. З вами був генеалог Сергій Фазульянов з зовсім не генеалогічним влогом на сьогодні. У мене було тут 6 пунктів. Я виконав 2. Всім дякую за увагу. З вами був генеалог Сергій Фазульянов. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Ми переможемо! Бувайте!